Вітаю в ефірі телеканал «Відкритий», працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. У Дніпрі відбудеться мандрівний міжнародний фестиваль «Docodace.ua». Цьогорічна тема фестивалі – «Право на здоров'я». Про це будемо говорити з нашими гостями прес-конференції. Тренерка з прав людини, координаторка мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docodace.ua» у Дніпропетровській області Наталя Жебрик. Вітаю вас. Вітаю. Також на прес-конференції сертифікована доула Світлана Жуйкова і гендерна експертка, голова громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Ганна Мягких. Вітаю вас. Тож, у Дніпрі відбудеться міжнародний фестиваль, тема якого – «Право на здоров'я». Наталя, розкажіть, будь ласка, коли саме буде цей фестиваль у Дніпрі, оскільки я знаю, що він загалом такий український, він в Києві національний, так. Міжнародний навіть. Так, так. Розкажіть, коли у Дніпрі? Цей фестиваль проходить по всій Україні вже 18-й рік поспіль. На Дніпропетровщину він завітав в 6-те. І ми відкриваємо фестиваль на Дніпропетровщині 7 жовтня. Тема, як ви вірно озвучили, тема про здоров'я. Ми фокусуємось, тема не лише дуже вузько про здоров'я. Будемо говорити право на сексуальне здоров'я, право на доступ до повної правдивої інформації стосовно свого здоров'я, свого втручання в моє тіло, да, в тіло людини, повного інформування про лікування. Будемо піднімати тему порушень прав в пологах, і наша мета – підняти цю суспільну дискусію, щоб розуміти, наскільки порушення прав в цій темі є, і що ми можемо зробити, які є у нас можливості, щоб захистити наші права, і щоб бути в правовому полі людиною, яка себе реалізовує, яка гідно живе і знає, що її право на безпечні пологи буде дотримано, її право на сексуальне здоров'я буде дотримано. Це стосується не лише дорослих, це стосується дітей від народження, жінок, чоловіків, всіх, хто живе в Україні. Отже, на Дніпропетровщині ми почнемо з фільму «Невидимі» словацької режисерки Майі Мартиняк. І ми пропонуємо таку публічну дискусію, не лише перегляд фільму, а професійну дискусію з режисеркою. Для неї ця тема дуже болюча, дуже актуальна. Фільм розповідає нам історію трьох жінок, дуже щиро, відкрито піднімає тему пологової травми. На фільми запрошуємо широку аудиторію, проте вона дуже буде корисна для дуже вузької аудиторії саме тих професіоналок, професіоналів, які працюють в пологах з родинами, з жінкою, з немовлям. Отже, 7 жовтня реєстрація відкрита, проте кількість місць обмежена і, безумовно, будь-які наші заходи, вони проходять з дотриманням карантинних обмежень, які будуть на той час існувати. Я думаю, наступне питання варто задати все ж таки Світлані, оскільки ось саме цей фільм «Невидимі», про який Наталя вже говорила, він показує справжні пологи, і стрічка відкриває істинне обличчя травми, то показує невидиму для суспільства реальність жінок. От, напевно, ви вже бачили фільм, знаєте, про що він, чому важливо його дивитися, от саме ось ці речі, так, про які вже сказали. Угу. Вони показані, чи всім можна дивитись це кіно? Ну, я не уверена, нужно ли этот фильм прям смотреть, возможно, совсем подросткам, но женщинам, которые, женщинам и парам, которые планируют, да, малышей, я бы очень советовала смотреть этот фильм. Я бы очень советовала смотреть этот фильм старшему поколению, да, бабушек и дедушек будущих, которым тоже важно понимать, что происходит с женщиной в родильном доме, да, почему. Ну, знаете, как у нас, если говорить о медицинской системе, она центрирована, да, на, ну, как бы ее угол зрения, фокус зрения находится, если можно так сказать, в центре, да, вернее, в центре, да, фокуса их зрения, это патология, решение какой-то проблематики. И это то, что связано с физическим здоровьем. Но в родах
участвует вся женщина, а мы гораздо многомернее, чем только наше физическое тело. И роды не являются патологией, роды не являются проблемой, которую нужно решить. Женщине важно, в этом фильме очень много говорится о том, что очень важно, чтобы женщина знала, что она обладает огроменным ресурсом для того, чтобы выносить малыша, для того, чтобы родить его здорово. Да, бывают ситуации, когда нужна медицинская помощь, но она не нужна в таком объеме, в таком количестве, как на сегодняшний день это есть не только в культуре нашей, да, в культуре родов нашей страны. В этом фильме отражены истории женщин из трех разных стран, но проблематика одинаковая. Везде говорится об одном и том же. И доктора находятся в таких условиях, где им не выделяют такое количество ресурса, чтобы они могли уделить достаточно женщине внимания, чтобы они могли изучить и принять, да, как бы в поле своего опыта важность не только медицинской манипуляции, но и важность медицинской коммуникации с женщиной. Очень часто женщина выходит из родильного дома с такой карточкой, где написано, что она здорова, что она здорово родила и что у нее здоровый ребенок, но почему-то она не совсем здорова, потому что ее эмоциональное здоровье, да, в этих конкретных родах было нарушено. Я не буду сейчас говорить там, кем оно, это очень большое количество, ну, как бы аспектов и нюансов, да, которые важно соблюдать, чтобы женщина из родов выходила в состоянии ресурса, потому что ей ближайшие, ну, лет 20 точно служить и отдавать, да, вскармливать малыша, воспитывать его. Она должна быть наполненной. Очень часто женщины выходят из роддома разрушенными, и этот фильм... І, можливо, є тому, як да. такою підтримкою да. жінок і поясненням, чому це відбувається. І да. він о тому, що это наша общая проблема. Это не проблема родильного дома, это не проблема Украины, это проблема во всем мире. И очень важно, чтобы ну, как бы в нашу культуру вошло понимание о том, что такое роды и как важно к этому моменту готовиться и женщине, и персоналу, вот просто всем, да, насколько женщина чувствительна, и мужчинам, то есть вообще всей семье, так. да. И было бы здорово, чтобы эта культура преподавалась, начиная со школьной скамьи, да, что это за процесс, да, и какой, я не побоюсь этого слова, может, это для кого-то громко прозвучит, но женщина совершает подвиг там, в родильном доме. Да, часто подвиг совершают и доктора тоже, но очень важно, чтобы никто не забирал у женщины право на ее подвиг. Дякую, Світлана, за анонс такий саме фільму. Фільм можна буде переглянути на фестивалі, так, да. Наталя? Так. Зараз є такий невеличкий анонс, я так розумію, трейлер, так, який ви показуєте фільму. У нас буде таке вже публічне анонсування всіх заходів від Докудейзу, від мандрівного фестивалю, але трошки згодом. Зараз ми от лише хочемо акцентувати на те, що ми для нас важливо. Для, як для фахівчинь, для жінок, для тих, хто бореться за права жінок і права людей взагалі, підняти цю проблематику, запросити до публічної дискусії от саме в цьому напрямку і акцентувати увагу, що реєстрація на цей фільм вже відкрита. Запрошуємо, щоб ви не припустили цю унікальну можливість побачити режисерку, поговорити з режисеркою, поговорити з професіоналками саме в сфері ну, родоспоможення. І це і фахова дискусія, і дискусія на широкий загал для тих, кому це цікаво. Тож, трейлер буде чуть згодом. Чуть згодом будуть усі наші розклади, всі реєстрації. А зараз... саме реєстрація на цей фільм. На сторінці в Фейсбуці у Світлани Жуйкової є, і в мене є ця інформація, де знайти форму на реєстрацію. Добре. Тож, наступне питання до Ганни Мягких. Ви як гендерна експертка, напевно,
знаєте, яким чином, чи взагалі є сексуальна ось ця просвіта? От про те, що говорила Світлана, чи є взагалі інформування жінок, от дійсно про ці важливі речі, так, як залишитись і психологічно здоровою? Ну, я так розумію, що це одна з, так би мовити, сторін, так? От давайте ви, мабуть, більше поясните, і чи є взагалі у Дніпрі такі місця там, де з жінками говорять і розповідають, можливо, не лише жінкам про ці проблематики. Ну, я дуже рада, що подобні мероприятия проводяться, і хорошо, щоб їх було все більше і більше. Дуже приглашаю, тому що вот эти совместные именно обсуждения, дискуссии, просмотры очень важны. И я хотела бы акцентировать внимание на таком моменте, как нормализация. Когда у нас есть какой-то личный опыт, он травмирующий. Да, беременность, роды – это не патология, но ни для кого не секрет, что это сложный, трудный, болезненный процесс. Да? И когда ты его проходишь, то действительно травмы остаются, все это есть. И нам зачастую, когда мы с кем-то не говорим об этом, нам кажется, вот тут я не так что-то сделала, тут у меня не получилось, вот здесь я не справилась, там, и так далее, и так далее. Когда идет общение, идет коммуникация модерируемая, тогда вот эти вещи проговариваются всеми, и ты слышишь, что это не твоя ноша, это вот люди сталкиваются с этим тоже другие. Можно услышать варианты, как с этим справляться, что делать, как реагировать и так далее. Коммуникация важна, мы социальные животные, от этого никуда не деться. И очень важно, чтобы мы потихонечку уходили в школах, вне школ, от образования, в котором мы говорим о сексуальности человека, о такой части, как репродукция, да, то есть беременность, роды, вынашивание, не с точки зрения медикализации, проблематизации, а с точки зрения того, что это в первую очередь отношения, в которые вступают субъекты, вступают не просто тела, а вступают тела, не побоюсь этого слова, души, да, это психика, то есть вот все-все-все компоненты обязательно включены. И вот этот баланс, это взаимодействие наладить очень важно. У нас, к сожалению, в школе, слава богу, что еще пока хотя бы это не отменили, ну, рассказывают там анатомию основы, да, один урок есть по оплодотворению, но ведь мы, взрослые люди, понимаем, что сексуальность человека только к этому не сводится, да. И важно, чтобы курсы для подростков, для детей, а должно это сексуальное обучение начинаться еще с садика, когда деткам в игровой форме сообщают о личных границах, да, о том, что можно, что нельзя, вот прикосновение к телу. Вот с этого нужно начинать. Не уже 18 посадили, рассказали, а затем постепенно переходить, вводить больше как бы информации. И это все действительно базируется. То, о чем нам все время напоминает Доку Дейсьюа, вот права человека. Основа концепции прав человека – это человек, это уважение к человеку. Права человека – это юридическое выражение человеческого достоинства. И в том числе и репродуктивные права, и сексуальные права, вот это вот все вместе. Поэтому важно говорить о человеческом достоинстве, об уважении, об отсутствии насилия, об умении говорить «да», умении говорить «нет», слышать других людей. Вот это все очень важные вещи, потихонечку движение какое-то есть, но шаг вперед, два шага назад расстраивают такие вещи, как, например, на прошлой неделе Министерство образования, то есть нам этого курса в школах пока не видать, я так понимаю, потому что у нас вот Министерство образования заключило договор о сотрудничестве с Радой Церквей. Что как бы в 21 веке, учитывая, что у нас в Конституции прописано четко, что это светское государство, пожалуйста, у нас свобода волеизъявления, свобода религий, можно посещать церкви, воскресные школы, пожалуйста. Но вот это постоянное давление церквей различных, там не только православные, это и раввины, и имамы, и все-все-все, давление на систему образования – очень сильно мешает тому, чтобы мы с детьми откровенно, честно и открыто говорили о том, о чем нужно говорить.
Тобто церква, вона буде забороняти все ж таки от саме сексуальну освіту вводити. Это постоянная борьба, это постоянная борьба, постоянное давление с целью, чтобы в школе не было сексуального образования, чтобы в школе были обязательными курсы христианской этики, которые я считаю неприемлемыми. В первую очередь даже не только с точки зрения сексуальных прав, но это нарушение прав людей других религий, дети в школах из разных семей. Каждый год правозащитники и правозащитницы борются с тем, чтобы эти курсы, потому что все равно какие-то школы принимают это решение, закупаются эти учебники и так далее. Поэтому в школах сексуального образования нет и неизвестно, когда, к сожалению, будет. Есть общественницы, общественники, которые движутся в этом направлении, предлагают, как волонтеры. Возможно, буду рада, если придут к этому вот образовательные центры для детей, для подростков, чтобы вводить у себя эти курсы, эти группы, потому что я считаю, очень нужно и для счастья детей, для удовлетворенности их в будущем, для их безопасности. Для розуміння себе в кінці кінців, да, це да, теж було б дуже важливо. Ви дуже непотрібні речі кажете, і насправді, от коли в мене були пологи, я проходила невеличкий курс, який знайшла у Дніпрі, і це дійсно дуже було таким допоміжним записничком, так, з якимись порадами, якими я користувалася, і дійсно той настрій, з яким я йшла на пологи, то це взагалі завдяки тому, що я все ж таки послухала тоді досвідчених фахівців. І не лише медичну точку зору, оскільки медики, вони так мабуть, переживаючи, ставляться до фізичного здоров'я жінки, не звертаючи увагу на всі інші аспекти, які важливі. Наталя, в нас вже залишилось небагато часу, тож давайте ще раз оголосимо про ці події, які будуть відбуватись в форматі DocuDays.ua у Дніпропетровській області. Коли саме, куди, як зареєструватись? Я перепрошую, можна одну репліку, тому що я хочу, щоб Наталія саме закінчувала анонс. Так, це важливо, що теми репродуктивного здоров'я, вони важливі також для чоловіків. На жаль, дослідження показують, що близько 40% чоловіків в сучасній Україні вважають, що захист від небажаної вагітності, оці всі питання – це справа жінки. Це дуже-дуже неправильно, тому що це справа пари. Вагітніє пара, я вважаю, виношує пара, народжує пара, виховує пара. Так, фізично і психічно більш включена жінка, але для неї дуже важливо, для дітей і для чоловіка включеність в цей процес. Мені б не хотілося, щоб це отак, що це жіноче щось. Ага, ви все вірно говорите, і насправді те, що ви наголосили, ось це одна з тем уроку в загальноосвітній школі. Це було б дуже добре, якби все ж таки так сталося. Наталія. Отже, 7 жовтня відбудеться відкритий кінопоказ, відкрита дискусія, на яку ми запрошуємо широку аудиторію, а переважно більше саме тих жінок і чоловіків, які допомагають в родах, які є причетними до процесів пологів. Реєстрація на захід відкрита. Ми, на жаль, не всіх зможемо прийняти. Будемо приймати ту кількість осіб, яку є можливість за карантинних обмежень. Проте реєстрація, будь ласка, реєструйтесь. Є на моїй сторінці Facebook Наталя Жебрик, є на сторінці Світлани Жуйкової. Ми з усіма зв'яжемось, повідомимо повну програму і час початку цієї прекрасної, унікальної зустрічі з режисеркою Майєю Мартиняк і її фільмом «Невидимі». Наталя, DocuDays.ua у Дніпропетровській області буде відбуватись не лише один день, це буде такий комплекс заходів, про які ви теж будете інформувати. Так, на початку жовтня ми дамо вже повний анонс наших заходів, вже готуємо афіші, вже готуємо розклад. Можу сказати, що ми почнемо 7 жовтня і через день будуть відкриті кінопокази, відкриті дискусії на різних майданчиках нашого прекрасного міста Дніпро. Тобто будуть навіть відкриті майданчики, так? Так. Ми будемо запрошувати всіх охочих. Фільми, документальні стрічки, їх у нас 18, з 18 країн світу. І наскрізна тема, як я вже говорила, це тема дотримання прав людини. Ми будемо дивитися кіно, будемо говорити про те, як можливо дотриматись
відстояти свої права, як шукати шляхи правозахисту, того, щоб бути реалізованим і щасливим чоловіком і жінкою. Дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, що у Дніпрі відбудеться мандрівник і міжнародний фестиваль DocuDays.ua. Цьогорічна тема фестивалю – це право на здоров'я. Говорили з Наталією Жебрик, це тренерка з прав людини, координаторка мандрівного міжнародного фестивалю DocuDays.ua у Дніпропетровській області, з сертифікованою доулою Світланою Жуйковою і з гендерною експерткою, головою громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Ганною М'як. Дякую вам, на все добре.